Так, хочу вам показати справді дуже класні водостійкі черевики для дитини від бренду Zara. Дивіться, як вони крутезно виглядають. Завищена моделька, підходить для осені та теплої зими. Водостійкі зверху, комфортна, міцна підошва. Маємо тут булочку, з допомогою якої можна регулювати ширину. І з внутрішньої сторони ось такий замочок, з допомогою якого легко одягати. Всередині текстильна підкладочка та утілка, вони утеплені, дуже м'ягесенькі, приємні, стильні та комфортні. Тому це дуже-дуже крута та практична моделька для зимового періоду. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.ua.